Об 11.30 повертаємося до етеру наживо і на п'ятому час новин. Складна ніч для російської протиповітряної оборони. Через наліт невідомих безпілотників окупантам довелося працювати в 7 регіонах РФ. Залізні гості завітали, зокрема, до заводу імені Свердлова в російському Дзержинську. Це підприємство виробляє вибухові речовини, а також ракети і керовані авіаційні бомби, якими загарбники обстрілюють Україну. Детальніше про вибухову ніч у росіян розкаже Марія Дрозд. Ранкова пробіжка за дронами. Місто Дзержинськ, що в Нижньогородській області Росії, уночі потерпало від невгамовних безпілотників. Мені страшно, серйозно, дуже страшно. Місцеві скаржаться, що чули з десяток вибухів. Водночас Міністерство ганьби РФ звітує, над областю збили 8 дронів. Тамтешні ПВО намагалось відбивати атаки. Та губернатор області каже, що уламки десь таки впали. Фейерверк видніється над заводом імені Свердлова, який виробляє вибухові речовини. Це один із найбільших російських постачальників передавальних зарядів для гірників, перфораційних зарядів для нафтогазовидобувної промисловості, сейсмічних та геофізичних робіт. Крім того, завод Свердлова виробляє авіаційні та артилерійські снаряди, ракети, каби, боєголовки для ППО. Словом, все, чим росіяни тероризують цивільних в Україні. Після повномасштабного вторгнення підприємство входить до підсанкційного списку країн ЄС, а також Штатів, Великої Британії, Японії та Швейцарії. Водночас за півсотні кілометрів від фаєр-шоу в Дзержинську в аеропорту Казані оголосили план «Кавьор». Також осторонь не залишилось і місто Орел. Кадри збитого безпілотника публікують місцеві шукачі пригод. Бери домой. Бери. Мені двигатель нужен, пацани, ви як хочете. Гляй, генератор новий. Правильно, все в дім, але краще ціле. Мама, мама! А це вже Липецьк. Невиспані росіяни пишуть, що вибухає поблизу місцевого аеродрому. А влада вже звично звітує про збиття майже 30 безпілотників. Загалом минулої ночі над болотами перехопили 110 дронів, звітує Мінбивство Росії. Левову частку над Курською областю. Та деякі дрони політали у небі Білгородської, Брянської та Московської областей. Марія Дрозд, п'ятий канал. Збили 30 ворожих безпілотників. Минулої ночі росіяни атакували Україну півсотнею шахедів та двома балістичними ракетами. «Іскандер» із Криму, «Єська» та «Приморсько-Ахтарська». Завдяки роботі протиповітряних сил України більшість успішно знешкодили. З десяток локаційно втратили під впливом радіоелектронної боротьби. Ще два полетіли до Білоруси. Повітряна тривога лунала у більшості областей України. Інформацію про пошкодження уточнюють. 17 постраждалих унаслідок ворожої атаки на Дніпропетровщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог продовжує тероризувати Кривий Ріг, обстрілює населення і цивільну забудову. Під прицілом окупантів опинилися 7 багатоповерхівок, готель, магазин, заклад освіти. Уламками накрило півтора десятка машин, зокрема й швидку допомогу. На місці удару сталася пожежа, її загасили. Окупанти також ударили по Нікопольщині. Уночі гатили з артилерії, зранку обстріляли райцентр. Про постраждалих не повідомляють. Двоє дітей та 8 дорослих поранені через обстріл Запоріжжя. Минулої доби окупанти завдали понад 200 ударів по 9 містах області. Ворог вдається до різних методів залякування мирних жителів. Атаки з авіації, майже 100 артобстрілів, 4 обстріли з реактивних систем залпового вогню і близько 140 безпілотників різної модифікації тероризували Запоріжжя, роботи Неливадне і Малу Токмачку. До правоохоронців надійшло майже 8 десятків повідомлень про руйнування цивільних помешкань. І на майже 680 тисяч вояків вже зменшилося російське військо. За даними Генерального штабу, минулої доби Збройні сили списали понад 1300 окупантів. Більше не виконуватимуть бойові завдання ще 13 російських танків і майже 4 десятки броньованих машин. Не стрілятимуть по українських позиціях і зо 2 десятки артилерійських систем. Українське небо очистилося від майже 6 десятків безпілотників і ще однієї крилатої ракети. А на землі стали мотлохом ще 4 десятки одиниць автомобілів. Техніки і 3 одиниці спеціальної техніки загарбників.
Понад півсотні атак за добу відбили наші війська на Курахівському напрямку. За повідомленням Генерального штабу, ворог активно суне біля Новодмитрівки, Гірника і Катеринівки, намагаючись прорвати українську оборону. Гаряче також на Покровському напрямку понад два десятки атак, найбільше поблизу Селидового. Не вщухають зіткнення і на Куп'янському, Лиманському та Харківському відтинках. Росіяни продовжують штурмувати наші позиції на Времівському і Придніпровському напрямках фронту. Проте безуспішно. Загалом на передовій минулої доби сталися понад півтори сотні зіткнень з окупантами. Він – очі свого підрозділу, виявляє замасковані ворожі позиції, стежить за пересуванням техніки і людей. Нацгвардієць на позивний «Оріон», у війську близько двох років. На пілота дрона навчався з нуля, був в найгарячіших відтинках фронту. Як стати асом серед пілотів дронів і деякі таємниці розвідки «Оріон» розповів нашій журналістці Оксані Нечепаренко. Це та техніка, якою працюють всі в основному. Тобто, ось так він виглядає. До бойового завдання свій дрон пілот Ярослав на позивний «Оріон» готує усього кілька хвилин. Каже, це очі його підрозділу. Це взагалі техніка, якою знімали весілля, там якісь краєвиди. Це, да, так, він, в основному він робить розвідку. Але в залежності від того, як далеко ти знаходишся від лінії зіткнення, не можна робити іскіди. До війни Ярослав працював вантажником на пошті. У Нацгвардію пішов добровольцем влітку 2022-го. І вже майже два роки він оператор дронів. З'явилась потреба навчати людей безпілотних літательних систем. І там треба було декілька добровольців. І я потрапив як один з них до навчання. Навчав нас хлопець такий же самий, як ми. На своєму досвіді і з тієї програми, яку він вивчав, він нам показував, як і що робити там. Включити дрон, підняти його. Та щоб стати асом у небі, базових навичок недостатньо, каже боєць. Треба орієнтуватися на місцевості і знати, як позбутися ворожого хвоста. Не повертатись додому на прямою лінію, а намагатися летіти якби зигзагом, тобто запутувати ворога, аби він не побачив, де наша точка взльоту. Побратими Ярослава з 5-ї Слобожанської бригади нищать ворожу техніку, опорні пункти та зброю. Спеціалізація «Оріона» здебільшого розвідка, виявляє замаскованого ворога з висоти. Дуже сильно військових видає те, що вони після себе залишають. Те ж саме сміття, коробки, БК, взагалі будь-яка деталь. Наприклад, от також на місцях бойового зіткнення буває так, що залишаються якісь тварини, там собаки, кішки, і вони ж не будуть самі там. Тобто вони в будь-якому разі приходять туди, де їм можуть дати поїсти. Поміж бойових вильотів Ярослав постійно тренується, закріплює набуті навички з керування дроном, навчається нового. Та каже, жоден нас не застрахований від бойової втрати безпілотника. Ти можеш місяць працювати з одним дроном і йому хоч би що. А буває так, що ти там за неділю втратиш там 4 пташки. Мені хлопці розказували, що от вони літали, аеророзвідка, і їх просто збив орел. От побачив, що щось літає, орел, він напав на нього. І все, нема дрона. Ярослав воював у Кліщівці та Кремінні, зараз служить на Харківщині. Каже, ворог від його пташок не сховається. Оксана Нечепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Окупанти намагалися захопити переправу через річку Оскіл на Куп'янському напрямку. Втім, спроби розширення російських військ на Лівобережжі зірвали українські воїни. Ліквідували і поранили за півсотні окупантів, уразили також майже два десятки бойових машин. Про це повідомляє Національна гвардія. Крім нацгвардійців з бригади «Буревій», механізований штурм ворога відбивали і дрони батальйону ударних безпілотників «Ахілес» і десантники 77-ї аеромобільної бригади. Загалом росіян мінус 3 танки і понад півтора десятки БМП. Незворотний шлях України до НАТО підтримали міністри оборони Великої Сімки. G7 уперше зібралася на оборонно-безпекову зустріч, і підтримка України була ключовою темою. Участь у засіданні взяв і міністр оборони України Рустем Умєров, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Підсумками засідання учасники заявили, що підтримуватимуть Україну в усіх перспективах до повної євроатлантичної інтеграції. Міністри прокоментували і повідомлення про участь військових КНДР у російській війні проти України. На думку голови Пентагону, це серйозний розвиток подій, але він свідчить про те, що у кремлівського диктатора проблеми з мобілізацією людей. Наразі я не можу підтвердити ці повідомлення. Це те, що ми будемо далі розслідувати. Якщо це так, це, очевидно, серйозно. Але і вказує на те, що Путін має проблеми. Він продовжує втрачати багато людей. Вже десь від 350 тисяч вбитими і пораненими. І ми вважаємо, що ця цифра набагато вища. Ми бачили, як він їздив з проханнями до Північної Кореї та Ірану кілька місяців тому, коли у нього почалися серйозні проблеми з боєприпасами. І зараз може бути така сама ситуація з людьми. Найголовніше те, що ми вкотре наголосили, і присутність Японії відіграла в цьому центральну роль, що цей конфлікт, ця війна, яку Росія веде проти України, вже давно є міжнародною проблемою, яка виходить далеко за межі Європи. Те, що Північна Корея масово підтримує Росію солдатами, як ми зараз чуємо, але також, серед іншого, боєприпасами та іншим озброєнням. Те, що Китай відіграє певну роль у наданні підтримки, принаймні в сірих зонах. Все це дає зрозуміти, що цей конфлікт за своїм впливом поширюється на інші регіони світу. Історичне голосування у Молдові. Громадяни обиратимуть президента одночасно з голосуванням за вступ до Європейського Союзу, тобто проведення референдуму. Це означає, що у разі успіху офіційно оголосять мету вступу Молдови до ЄС. У президентських виборах беруть участь 11 кандидатів, це рекорд. Агенція Reuters пише, що за попередніми опитуваннями лідером є Майя Санду, чинна президентка країни. Виборчі дільниці відкрилися о 7 годині ранку і працюватимуть до 21-ї. Очікують, що проголосують близько 3 мільйонів громадян. Я очікую, що після виборів ми приєднаємось до Європейського Союзу. Виграємо ми, студенти, виграє Молдова і всі її жителі. Я голосувала за європейську країну, за краще життя, за краще майбутнє для наших дітей. Форма має значення, а НАТО для наших захисниць. На початку року для жінок почали виготовляти польовий однострій. Утім, більшість із військовослужбовиць досі не отримали свої комплекти. Також тривають переговори з представниками НАТО для забезпечення вже зимовою формою. Чому жінки-військові досі не отримали літній однострій і коли чекати на зимовий варіант, розповість Єлизавета Калітвенцева. Приталені штани з високою посадкою, зручний кітель та великий вибір розмірів. Таку польову форму для жінок Міністерство оборони затвердило рік тому. Ми поцікавилися, наскільки вона є доступною для захисниць та чи виправдала їхні очікування. Коли я отримала цю форму рік назад, мені її просто, скажімо так, подарували. Це ще не була масова видача. Не можу сказати і про штани, і про кітель. Що це любов з першого погляду, воно сіло, як воно має сісти, і на стегна, і на спинку, тобто була якась форма у спини, не треба нічого взагалі було підшивати, кармани набагато зручніші, але я в них досі хожу, я, в принципі, і не міняю їх за скільки часу. Перевірити якість форми вдалося і нашій знімальній групі. Ми вирушили до організації Arm Women Now, яка є розробником затвердженої Міністерством оборони польової форми для жінок. На себе я приміряла мультика. Таку носять доброволиці. Інший – піксель для захисниць, які офіційно у складі Збройних сил України. Обидві форми зроблені з тканини ріпстоп, яка має низку переваг. Перше, вона не горить. По-друге, вона не пропускає вологу. І по-третє, її не видно в темряві. Тобто, навіть якщо будуть дивитися через якийсь пристрій, то, відповідно, людину у цій формі 99,9% що її не побачить ворог. Така форма має широкий вибір розмірів. Я приміряла 44-й. Він ідеально сів по фігурі. Форма зроблена з урахуванням будови жіночого тіла. Перевагою є і велика кількість кишень. До речі, вони дуже глибокі. Це дуже зручно. У такій роботі, бо дуже багато всього може поміститись. І, напевно, найважливіше – це те, що вони врегульовуються. Так. Їх можна врегульовувати. Позаду тут є теж наліпочка.
де можна врегульовувати ширину. Польова форма дуже тепла, а відгуки жінок лише позитивні. Проте її важко отримати, каже військова Юлія. Зокрема, в її батальйоні ще ніхто із захисниць не отримав свій комплект та спідню білизну, яка теж затверджена та відшита. В моєму батальйоні, і в іншому я була до цього півроку назад, казали, що ось-ось буде, прийде надходження жіночої форми, але її так і не побачила, навіть розміри в мене брали. Я чула скарги постійно, що розмір не той, тут я не влажу, тут я в грудях не прохожу, тут я в стегнах, мені треба щось вшивати і так далі, тому подібне, це постійно, так, це є. Скарги про відсутність штатної форми надходять від захисниць із різних військових частин, кажуть в Arm Women Now. Офіційно в березні оборонне відомство законтрактувало та сплатило кошти на відшиття жіночої польової форми та спідньої білизни. Щоб зрозуміти, чому жінки не отримали комплекти, організація-розробник направила запити до Генерального штабу ЗСУ та Міністерства оборони. І ми намагаємося зрозуміти, чому ця форма не надається жінкам в різних військових частинах і в різних родах військ. Або вона надається, але в дуже маленькому відсотковому співвідношенні. Якщо на складах є відшито 65 тисяч комплектів військової форми, то вони повинні бути негайно передані нашим жінкам для безпосереднього користування. Наступний етап – забезпечення жінок зимовим комплектом форми. Для цього ведуть перемови з представниками НАТО. В липні держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен оголосив про виділення понад 7 мільйонів доларів на закупівлю спорядження для захисниць. Організація-розробник запропонувала включити до пакету допомоги НАТО саме зимову жіночу форму, плитоноски та жіночі берці, які є вкрай необхідними у зоні бойових дій. Наразі ж тривають переговори щодо термінів реалізації цієї ініціативи. Єлизавета Калітвенцева, Микола Довгий, П'ятий канал. Вони пролежали в землі щонайменше 5 тисяч років. Артефакти культури літчастого посуду розкопали археологи на Львівщині. Ця культура існувала за кілька тисяч років до нашої ери. Цього разу під час розкопок виявили не лише численні фрагменти кераміки, а й справжні шедеври. Чим так вразили цьогорічні знахідки науковців, дізналася Анастасія Ярмоловська. Це унікальна пам'ятка, яких немає в Центрально-Східній Європі. Одиниці. В нас на теренах України таких пам'яток немає. Дотепер бачимо ці оборонні конструкції у вигляді рову і цієї тераси, яка понижується. Їх видно дотепер візуально. Гора Лисівка є давньою скарбницею для археологів. Тут під шарами ґрунту законсервовано чимало таємниць давнини. Нещодавно дослідники натрапили на нові знахідки літчастої культури. Вона існувала приблизно 3-4 тисячі років до нашої ери. Тоді на цій території жила одна з найдавніших землеробських і скотарських спільнот. Археологи виявили так звану глинянку, місце, з якого вибирали глину для виготовлення посуду, обмазування стін та інших побутових потреб. Цей вибраний котлован потім використали як смітник. І важливо, що в цьому смітнику, а для археологів це за щастя знайти таке місце, виявлено просто тисячі знахідок кераміки, виробів з кременю, каменю і дуже багато кістків. Щоб дістатися артефактів, учені заклали два розкопи загальною площею майже 1,5 квадратних метрів. Найціннішими знахідками стали фігурка бичка та брязкальце яйцеподібної форми. Невеличкий виріб, такий у вигляді яйця, так, яйцеподібної форми, який всередині має дві кульки і навіть видає звук. Глиняна фігура свійської тварини з глини стала першою віднайденою з артефактів літчастого посуду. Вчені вважають, що її форма пов'язана зі впливом трипільської культури. Бачите, тут сформовані ріжки, має ножки, хвостик. Але цікаво, що це не просто така зооморфна фігурка, це у вигляді, наша зроблена у вигляді невеличкої такої чаші. Тобто з неї могли пити якусь рідину, якийсь струнок, або вона могла слугувати як таким мініатюрним кадильцем. Територію досліджували разом зі студентами Львівського університету. Молодь каже, що під час практики здійснилася їхня мрія. Вони змогли доторкнутися до історії та відчули себе справжніми археологами.
Найцікавіше, певно, знайти ту першу знахідку, навіть якщо це невеликий шматочок кераміки, то він приніс просто неймовірно багато щастя. От. Ну і, звісно, коли в подальшому вже знаходили все більше і більше знахідок, то було все цікавіше. Найважче спочатку розібратися з цим матеріалом, надибати його, а потім дуже багато, знаєте, виникає сумнівів у процесі, чи справді так інтерпретується, чи хтось міг би якось краще це опрацювати. Після завершення дослідницьких робіт усі знахідки відправлять до музею. Там уже зберігається чимало артефактів із попередніх досліджень. На цій вітрині, перед якою ми з вами стоїмо, представлені такі основні предмети, які характеризують культуру лійчастого посуду. Зокрема, її назва походить від таких форм посуду у вигляді лійок. Не дуже часто орнаментовані, правило, так, такою хвилькою, яка символізує воду чи дощ. Ну і серед особливих таких предметів це є, які властиві тільки для цієї культури, це фляги. Вони такі, бачите, мають кумирці. Наразі неолітичне поселення у Винниках є одним з основних для вивчення культури лійчастого посуду на теренах України та Польщі. Розкопки науковці продовжать наступного літа. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал. Така буде крапка випуску. Наступний о 14:00. Не пропустіть.